От у нас сьогодні війна, і на сьогоднішній день, ну, фактично, я так розумію, якби не волонтери, якби не активісти, то от скажіть, от як так сталося, що от ми на сьогоднішній день прийшли в військовій справі до такого рівня? В чому причина? Я думаю, що система управління військами була зруйнована давно. Якщо розібратися, допустимо, з технічним забезпеченням і всім, то не було його правильно організовано. Тому на фронті на даний час техніки і озброєння не вистачає. Зараз треба обов'язково, перше, що зробити важливо, це підняти Укроборонпром. Якщо потрібно, туди відправити нормальних організаторів хороших, які можуть хорошо і швидко організувати роботу. У нас дуже багато підприємств державних у військово-промисловому комплексі. На цих державних підприємствах працюють нормальні люди. Якщо хорошо організувати, то можна швидко відновити і ремонт техніки. На даний час цієї техніки не вистачає на фронті. Це всі бачать. Ну, ви маєте на увазі, якщо є обладнання, якщо там все під ніж порізали і... Не все під ніж порізали. Є обладнання. Просто хороших організаторів, які можуть швидко наладити производство. Це все. Виробництво техніки і ремонт. Пане Михайле, я пам'ятаю, що ще в радянські часи, ну, ходили такі жарти, що у нас і макарони, і цигарки калібром 7,62 випускаються. Тобто, фактично, ну, Радянський Союз, він левову частку своїх доходів викидував все для оборони, все для перемоги. І от у нас вчора був командир 15-го батальйону правого сектору «Самурай». І от він в студії каже, що от є склади, де дуже багато зброї, що вона там зберігається, що немає зацікавлених розконсервувати ці склади. І от вони навіть наводять приклади, коли вони йшли в бій. І, тобто, ну, просто таке враження, що історія повторюється. Коли на 5 бійців був один автомат, а були там і карабіни мисливські, сайга, і ще. От скажіть, от як так, що у нас іде оця програма утилізації зброї, яку ми там робимо? Тобто в нас там тисячі ешелонів цієї зброї, а дійшло до воювання, і виявляється, у нас немає зброї. Де собака зарита, ви скажіть? Значить, зруйноване технічне і тилове забезпечення військ. Зруйноване. Що ви маєте? Ви, будь ласка, для наших глядачів, це так. Бо ви як професіонал говорите. Повинна бути взагалі система. Допустимо, в кожній частині є якась ремонтна рота, яка організована, є частини, які відповідають за ремонт техніки, за обслуговування спеціалістів і так далі. А зараз, в даний момент, допустимо, якщо виведена техніка із строю на фронті, то я не думаю, що там хорошо організовано ремонт. Тобто повинні бути розворачуватися збірні пункти пошкодженої техніки, і там певні спеціалісти повинні відновлювати і повертати це все на фронт обратно, тобто, ну, бойові частини. Це все було давно зруйновано. Тобто частини консервувалися, озброєння стояло роками по 20-30 років, яке ніхто його не обслужував, не консервував. На даний час, допустимо, заводи є в Житомирі, в Харкові і так далі. Якщо це озброєння в Києві, у Львові, Києві, да. Вінниці. Заводи є, просто хорошо треба організувати відновлення цієї техніки і відправляти потрібній кількості на бойові дії. Ну, ви вважаєте, що на сьогоднішній день керівництво недостатньо приділяє цьому уваги? Я думаю, що там просто організатори, які не зовсім здібні хорошо це все організувати. А ви не допускаєте такий варіант, що у нас оця бюрократично-корупційна складова, вона фактично на кожному етапі гальмують, тому що там треба купу підписів, купу погоджень, купу печаток, а кожен там розписується печатку і зразу заглядає, де конверт, чи я не знаю. От мені здається, що в цьому більше проблема. І в цьому проблема. І ще проблема в тому, що якщо державне підприємство, то не треба робити тендерів, а просто зробити нормальну калькуляцію відновлення, допустимо, БМП, танка і так далі. На державному рівні, щоб хороші спеціалісти провірили, і туди дати гроші, і техніка швидше буде доходити до фронту. Не треба проводити тендери і так далі. Тобто це державні підприємства. На державних підприємствах можна техніку просто ремонтувати за певну суму, яка проведена спеціалістами, що, допустимо, відремонтувати БТР, там, допустимо, 80-й, ну, якісь там
200 тисяч гривень. Ну, посчитати, наприклад. І ніяких тендерів. Раз, виготовили і зразу пішов війська БТР. Тож так же танк, тут ж так БМП і так далі. Люба техніка, любе озброєння, стрілкове. Ну, а скажіть, от то, що у нас... Це треба зняти. Питання тендерів – це страшне. Це як починається тендера. Все одно, я вибачаюсь, виграють ті люди, які повинні виграти цей тендер. І потім, виходить, прокладочки фірми, а ці прокладочки потім... Тобто вони всього... беруть, зривають тендер, зривають його. Ну, знають, там, як робити це. Тобто там оскаржують судді, ще там, щось, і, вибивають конкурентів. А підприємство стоїть. А підприємство стоїть. І наші бійці не мають зброї. Так, скажіть, точно. От зараз от у нас якби, ну, в засобах масової інформації от мусується таке, що потрібно вводити воєнний стан. От скажіть, от якщо воєнний стан вводимо, як фахівець, у нас тоді оці тендери, оці всі речі, вони просто відпадають, тобто всі замовлення, все йде напряму. Чи як я не думаю, що треба вводити воєнний стан. От на мою думку, я не говорю, що я... Ну, я розумію, якщо керівництво не вводить, значить якийсь... Я запропонував схему дуже просту, що державні підприємства, зробити калькуляцію на ремонт певної техніки і поставляти, і швидко ремонтувати, ніяких тендерів. Тоді не буде прокладок фірм, не буде затягувати срок ремонту техніки. Тобто, напевно, допустимо, якщо там 36 годин на встановлення такої-то техніки, то вона буде встановлена і піде на фронт. А в даний момент тендера і так далі, є моменти, які дуже тормозять. Ну, я говорю, це питання зняло б, ну, на багато. Ну, гаразд, от ми з вами порушили оцю тему тендерів. От скажіть, от як взагалі от ви бачите це вирішити? От я, до кого достукатися в двері, як, ну, це заактивізувати? На рівні... Як це підключити? Ну, я думаю, на рівні Кабінету міністрів треба це вирішити. Тобто воно вирішується на рівні? Її Верховна Рада повинна закону... А на сьогоднішній день ці тендери існують, конечно, так? Існують. Я думаю, що існують. І тому це великий тормоз для того, щоб техніка поступала... Ну, гаразд. Все для перемоги, все робиться. Да. Чому тоді? Я не розумію, що нам заважає на сьогодні? Дозвольте я вам це питання. Так, будь ласка, пане Олександре. Значить, я з першого початку української армії, з 90-го... першого року, 92-го року, точніше. Ви професійний військовий? Так. Да. Значить, я на Україні пройшов посаду командира полка, формував першу на Україні бригаду механізовану Хмельницьку, командував танковою дивізією, потім командував 25-ї гвардійської Чапаєвської дивізії, і потім був командуючим Національної гвардії України, і потім закінчив службу заступника міністра оборони України. От ви, в чому собака зарита? Значить, на початок української армії, коли це був розкол Радянського Союзу, у нас було три військових округи, де була совершенна база мобілізаційного розгортання, управляємая. Далі у нас було чотири повітряних армії на всю Україну, одна армія протиповітряної оборони, 8-ма армія, і 43-та ракетна армія. Ну, це все було знищено. Є до більше 900 тисяч чоловік було у нас особового складу. І скільки, ви кажете, було? Біля, около мільйона. Де-то 900 тисяч. Ну, тисяч це чоловік. На час розпаду Радянського Союзу. Так, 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 так. Дві танкових армії було у нас на території України. Це скільки танків було? Ну, танкові дивізії десь 320 танків, вважайте. Це біля тисячі танків. Да. А ті, що одна... з ГДР виводили? З ГДР? На базі було багато танків, було багато, дуже багато. Їх і зараз. Да, і зараз це 64, це ці, що 72, Т-80, це все були модифікації. І Т-80. Ну, а кар. А чому їх зараз в бою нема, тільки старі? Продали їх вже давно. Продали? Так, да, да, продали. Пакистан 320 танків. Були значит... всі нові танки, все да, пішло. Так, да, так, да, да, да. Продали, і танки Т-72. Продали, да. Значить, в чому тут було, значить, поначалу тут у нас були керівники, я скажу, що це, звісно, і вина їхня теж, вони розробили структуру Міністерства оборони. Я скажу, що правильна структура, за що потім поплатився генерал-полковник Лопата свою посадою. Міністерство оборони, три військових округа. На базах армії мали бути три корпуси, там в Прикарпатському окрузі три корпуси вместо трьох армій, в Київському окрузі два корпуси вместо двох армій, і в Одеському окрузі один корпус там, і там такі підпорядкування. Ну, потім об'єднали Київський округ з Одеським, хоч і получилось два військових округа. Але база була.
Матеріальна база. Матеріальна база мобілізаційного розгортання. Тобто вона була законсервована під охороною, ніхто туди там не їздив? Ні, воно було в робочому стані, все було, це в робочому. Це на який час вона була? На 91-й рік, 92-й, 93-й, ще десь 95-го року, ще, колись десь до 2001 року ще це було. Я перепрошую, пане Михайло, а ви до якого року, ну, якби на службі? Ми місяць, ми в Національній гвардії служили, і в дивізії. Я маю на увазі, до якого року ви були? В 2000 году Національній гвардії. Розігнали, так. Да. Ага, ну, я ще протримався до 2002 року ще. Значить, ну, що погано? Коли ці наші генерали, скажімо, нерозумні, генерал Сопков, Лопата, Радєцький, Біжан, тоді вони розробили структуру правильну. Військовий Міністерство оборони, військовий округ, корпус, бригада. І тоді десь така була цифра окреслена, десь 200 тисяч чоловік. Особового складу, да. Так? Я скажу, що якби так воно туди пішло, воно, в принципі, і пішло вже це формування. Я ж бригаду формував першу на Україні. Ми три бригади сформували в Прикарпатському окрузі. Одна бригада в Перевальному. Генерал Маковчук формував в Криму, в Перевальному. Все пішло нормально. Но з якого часу, десь потім, коли ці бригади, вони, в принципі, за 24 години ця бригада ставала дивізією. І в нього це було. Що не так, як зараз людей призивають, а вони не знають, куди їм йти. А там було все відпрацьовано. Тобто форми нема, берців немає. А тоді було все. Все було. Людина приходила, її одягали, її кормили, її обували, брали на облік, знала на навчання. Тобто вона їхала в дорозі, а для неї вже все готувало. Раніше, да, і раніше, да. І через 7 днів це була вже дивізія готова виконувати бойове завдання. От як було в нас все зроблено. Значить, плюс у нас є ще 900 тисяч чоловік, 200 тисяч залишалося в армії, так, ну, в Збройних силах, а там ж розумніші люди, особливо серед третьої ракетної армії, там були офіцери, плюс авіація, це ж такі дуже, я скажу, що я з ними спілкувався, це, ну, мені танкісту, звісно, було навіть дуже, тому що вони були більше, да, вище розвинуті, я вам скажу, прямо. І цих людей місто, а тоді ж гвардія формувалася, прикордонні війська, там ті митниця, податкова, адміністрації. От там мали ці люди знайти своє місце. Всі ці люди були викинуті на базари, хто куди, хто поїхав, хто кудись на заробітки. І понабирали оці, які зараз основні хабарники. Оцю пацанву понабирали, які говорять, да ми молоді. Да, злодюги з самого початку пішли, ці злодюги. З базарів, з усього остального. От чому таке горе і куріна має. А ті порядочніші люди, чесні, були викинуті на вулицю. От це погано. От тобто сама оця система владна, вона зробила такий відбір. Якщо ти чесний, порядний і не хочеш дерибанити армійське майно, значить... Ну, не тільки армійське. Ну, значить, далі, чим це вже все кінчається? Ага. Значить, десь у 2002 році, коли пішли ці вже... Ну, і ще Кузьмук так утримав ситуацію більш-менш в руках, ну там, звісно, він почав вже то все, там треба теж було. Вони там обсідали з усіх, да. Ну, коли вже Кузьмука, вже як останнього останнє міністра оборони військово вже теж на сторону потурили, і потім пішли ці вже міністри з вулиці, міністри, і потім пішло, і от це, я скажу, що страшний злочин зробили, і пан Кузьмук той самий, що зробили, це гібрид, Генеральний штаб і Міністерство оборони. Да. Ну це ж чушь яка. Це, ну, а може це були... натовські стандарти? Та це не НАТО, це подворовські стандарти це б зробили. Ага, ясно. Це подбандитські. Да. Да, щоб ніякого контролю, ніякої відповідальності. І потім прийшли ці, приходять ці, от, ці вже Саламатіни, їм подобні, приводять бандитів в собі місці, вони з наколками вже і починають ставити постройки смірно, генерала, полковника, які б, ну, не було би. Понимаєте, ні? І потім, ну, діло в тому, що у Міністерства оборони всі кадри. Хочеш ти стати генералом там або полковником, несеш йому гроші, тоді ти будеш генералом. А не хочеш, або хочеш посаду, тоді ти пішов вон від це. От як все. Тобто повністю, як, оця корупційна да. складова, оці метастази корупційні, вони пішли просто в усі напрямки. І от зараз це така ситуація з'явилася. Це результат? Рік назад, коли це пішла називається вже бойня нас на Україні, в принципі, армії як такової вже, ну як, вона була, у нас були міністри, були начальники штабу, але фактично воювати не було кому. Тому що де-то останні навчання проводилися, повні бригади учення на Ровенському полігоні в 99-му році. З тих пір
на комп'ютерах воювали. Потім вже говорять, а зачем нам нужні карти? Ми вже такі вже розумні, що ми будемо з будь-якого ворога поб'ємо комп'ютерами. А зараз в ітогі карт нема, да, карт нема, щоб вийти, ночі вийти з оточення. І ніхто не знає, цими картами користуватися. Ну, а пане Олександре, а вам не здається, що це якби наш північний сусід нам це все допомагав? Що це десь з його вказівки робилось? Я вам скажу, що кожен має захищати свої інтереси. От я був багато командиром полка. В Германії 4 роки, в Німеччині. Ну, гаразд, я вам заперечу. Саламатін, громадянин Російської Федерації. Ну, а хто ж його ставив? Його ставили ж наші ж. Можна владці вже. Він не мав права. Ну, але ж я так розумію, що Януковичу, мабуть, цей зверху давали. А Януковича, а хто Януковича вибирав? Народ наш за гроші вибирав. За банку олії там. Ви хочете сказати, що очі бачили, що купували? Совершенно вірно, так. Тобто це ми за це тепер сьогодні, оце, за цю так, гречку, да, правильно. За цей цукор, тепер, ну, що в нас дивіться. Армії нема. Розміняли армію на кілограм гречки. Получається так, так? Да? Значить, ми в свій час прийшли в Національну гвардію. Угу. Я і він, там, і наші другі побратими. Гвардія – це було тільки названня одної гвардії. Ми за 2 місяці сформували. І якщо ви приймали гвардію, у нас було 0 коефіцієнт технічної готовності техніки, як зараз, приймаємо, в Збройних силах. Тобто ви її фактично з нуля, з витоків. Коли ми нас вже розганяли, у нас було 100% коефіцієнт технічної готовності. Ага. Все було. Тому що ми зробили структуру натовської обсади. Ми прийняли, що тобто там... Тобто ви вже, і вже розуміли, що треба туди йти. Ну, ця структура, дело в тому, що я полком командував в Германії, і у нас такий був полк один на Україні з 30-ї Рави Руської, який міг воювати проти американської і ФРГ бригади. Тож у нас були окремі батальйони з танковими ротами, з водами, з гітаракетами, з водами і всіми остальними. Отакою ми зробили структуру і Національної гвардії. Я таким полком командував в Германії, тому що мені було легко це все робити. Значить, я запропонував по телебаченню, говорю, що хлопці, покуди ми не зробимо структуру в армії, ото що кажете, так, собака закрита, не буде нічого. Угу. От до сих пір... Механізм контролю, важко? Ні. Чи чого? Відділення має бути 8 чоловік, взвод 27 чоловік, рота там 93 чоловіка. Від знизу до гори. Да, від солдата. От ми так в гвардії від солдата розписали все. І до самого командуючого. Командуючий нужен, нужен, за такий нужен, нужен, цей там нужен, ні, не нужен. Викреслюємо. Отакий має бути підхід. І потім по цю структуру нам треба техніку вже. А зараз кому даєте техніку, дають, а вони не знають, куди її дівати. Бо ж нема структури. Є збіговисько. І спеціалістів нема. Нема кому воювати, їздити, літати. Ну, щоб танкістом стати, це дуже дуже складно. Це зараз це взагалі не знаю. Я пам'ятаю, при Союзі учебка десь півроку готувала. А війська, і після учебки він приходить в війська, і починаєш з нуля з ним опять займатися. З нуля. Я теж в тій високій должності 6 років пробув командира танкової роти в білоруському війному окрузі. Ну, а гаразд, скажіть, от зараз призивають, от вони там 1,5 місяця проходять навчання, ну, наші призивники. От, що, ну, ви бачите, от показали, що нам призив, от призвали там, ми на збори на Ровенський полігон. Угу. Що це таке, от по їх построїли цих бідних людей, що призвали, а їм показують, як от пушка стріляє, яке то, що... Як в музеї на екскурсії. Да, а потім як туди... І туди. І що назвали гібридна війна? Гібридна війна – це тільки від недоумки, мов так би це говорили. Тому, звісно, там на тебе йде танк, а ти йдеш з автоматом або з лопатою проти танку. Це, звісно, гібридна війна. От в чому діло. Це гібридна в лапках. Да. Да. Це таке, це дурь. І зараз, да, ми зараз звертаємося опять до повномасштабної нормальної війни. А другого виходу не буде. Вже бачиш, яку бойню сотворили, скільки людей гине. Посилають, мене коли за мене проголосували на Майдані, щоб я йшов командуючим гвардії. Ага. Я на з'їзді говорю, хлопці, от он свідок, я вас не поведу проти танків з автоматами. Ну, вони там, да ми тут самі, да ми там, типа, побачите, як ви закидаєте. Це треба бути тверда, сильна організація. На сьогоднішній день у нас не створена Національна гвардія. І Міністерство оборони теж саме не створене, таке, як воно має бути, щоб воно мало достойно відповісти нашому агресору. Тобто, воно в нас за оцих 23 роки, то воно в нас виходить все ну, нам треба сьогодні дивитися, постійно в реорганізації. Що таке Національна гвардія, яка вона була? Національна гвардія – це народне ополчення. Ну, якби, я зрозумів. Да. І не треба, щоб внутрішні війська перебили бірку, написали Національну гвардію, і це вже Національна гвардія. Ні, там навіть не пахне Національною гвардією. У Національній гвардії мали бути ці батальйони, які зараз розношерстві, там Азов, Донбас, там какой-то ще Айдар, там ще якийсь там правий сектор.
значит, какая была моя задача и цель, и как я мог... Задумка. Задумка. И не убедишь. Угу. Вот я вам тогда сказал, хлопцы, вы основа Национальной гвардии. Майдан Київський, майдани обласних центрів, кістяк, майдани... Кістяк. Да, кістяк. Угу. Приїжджайте додому, ви герої, ви скинули такого ворога страшного. Монстра. Що, монстра, да. Що це навіть зараз, вчора я слухав п'ять передачі, це зараз вчора був день Солоби, що навіть не віриться, що такого гада можна було скинути. Це, мабуть, якась да. зверху сила да, да. допомогла. Це треба було закріпити. Угу. Приїжджайте додому, значить, на базі внутрішніх військ, в кожному обласному центрі, щоб в нас було вже, ми започатували в себе Національної гвардії. В кожному обласному центрі це створюється батальйон Національної гвардії з територіальними задачами, з виконання завдань територіальної оборони. Там дуже серйозні завдання. Я так розумію, що це щось по типу швейцарської армії, так? Це наша, нормальна, це європейський тип. Це європейський тип. А, європейський. Да, да. Батальйон Національної гвардії, 500 чоловік, три роти, рота вогневої підтримки, штабна рота і забезпечення. Це железно. Управління 32 чоловіки. Все. Вот це твари... в кожному районі. Обласному центрі. В обласному да, центрі да, да. З області. Все. Значить, і це ж були пішли гроші на цей обласний центр. Значить, усі люди мали там, прийти, там, їх мали одіти, обути. Офіцерами кадровими, які на пенсії в запасі знаходяться, їх треба було розбавити, комбата поставити з академічним образованням, заступників комбата, ротник, взводи, хто мав якісь відношення до цього діла. Провести з ними вишкіл. Ага, треба відправити батальйон, пішов на треба йти на фронт. Построїли строгий огляд при дітях, при мамах, при всіх, при родичах. Составили акт, батальйон готов виконувати завдання. В нього є і їсти, в нього є і запаси, в нього є патрони, все. І батальйон на колесах і пішов виконувати завдання. Ви маєте на увазі, що члени родини якби переконалися, що да, їхні да, діти да, бути є сім'ю. Да, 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 да. Мама віддала свого сина під цьому комбату, цьому ротному. От вона знає, що ця людина відповідає за його сина. Угу. Отак мало бути. А вийшло, бачите, зараз. І опять до цього треба вертатися, думаю, ну, що... А гаразд, от скажіть, от дивіться, ми зараз водимо ці хороводи, Мінські угоди 1, Мінські угоди 2. Ну, ми ж, я розумію, що повинні готуватися, ну, прораховувати найгірший варіант, який може бути. От скажіть, чого зараз цього не роблять? Ну, реально треба було ще півроку тому робити. Рік про це говорив. І лікарні, і цей лікарні, то ж саме і Збройними силами. От з гвардії, понятно. І плюс ще оперативний корпус, як, кстати, півтора-три бригади створив. Ну, я не знаю, він не знав, тому що він був у мене комбригом, коли був командуючим гвардії. А ви його особисто знаєте? Ну, так я його відвігав в свій час. Замедовий лучший у мене був в свій час, він гвардієць. Збройними силами. Поки не опять не вернемося до цієї структури, три військових округа, опять сім корпусів, трохи бригадного составу корпуси, нічого толку не буде ніякого. Оце буде таке. Що на сьогоднішній день треба робити? Треба тих людей, які я ось на пальцях можна порахувати, які можуть очолити ці округа, корпуса. Ще до бригад можна ще хлопців понаходити, такі, які знають, які можуть повести цей бригадич в бій і виграти цей бій. А вже командиру батальйону треба їхати в військкомат. Не так, щоб військкомат гамбузом всіх дають там на полігон, а прийшов, дай карточки, так, хто був комбатом. Хто цьому ділу знає діло, а цей іде до мене комбатом по усім. Хто був ротним, хто вже треба самому відбирати тих людей. Угу. Проводити, призивати людей, проводити бойове злагодження. Це направлене вже забезпечення технічне, тилове, а потім після цього, після вишколи, відправляють на фронт. Скажіть, будь ласка, чому воно сьогодні це все не робить? І це пан, що інтереси, пан Порошенко про це добре знає. Полторах добре, хорошо про це знає. Пане Олександре, у нас вчора на передачі були гості прямо з фронту. І там от була така фраза. От, будь ласка, я прошу оператора включити заставку. Я просто хочу почути ваші коментарі і що ви з приводу цього можете сказати. Прошу, включити. Просто повинно розуміти, що
в певні етапи, на певних етапах розвитку суспільства, на період певних подій, потрібно обирати потрібних правильних людей на ключові посади. Так? Якщо в країні йде війна, значить Україною повинен керувати полководець, який не просто розуміє, що він робить, а який чітко внутрішньо орієнтований на ведення бою. Тобто має сміливість, має мужність, має відповідальність, має жертовність, тому що прийняти жертву солдата може тільки той полководець, який здатен пожертвувати своїм життям сам. А якщо суспільство в період війни обирає до влади бізнесменів, купців, то воно повинно бути готове, що ці люди будуть вирішувати питання у властивій їм манері, скажімо так. В рамках їхнього світогляду. Їхній світогляд бізнесовий, тобто вони домовляються, щось купують, щось продають, чимось поступаються, когось зацікавлюють, знаходять десь якісь канали особистих зв'язків і так далі, і так далі. Тобто це люди не налаштовані на те, щоб вести військові дії. Власне, ми це і спостерігаємо. Ми можемо багато красивих слів навколо цього завернути, ми можемо там по пунктах ті Мінські угоди розібрати, ми можемо там плюси-мінуси шукати. Такі плюси-мінуси там не у втраті Криму можна знайти масу плюсів. Можна знайти масу плюсів, якби мої батьки там не жили в Севастополі. Ваші батьки в Севастополі? Мої батьки живуть в Севастополі, я не маю з ними жодного зв'язку. Це ви скільки часу вже не маєте? 7 місяців. Може. Ну, ви хоча б для... Розумієте, хай мені прийдуть і в очі розкажуть про те, наскільки правильно ми поступили, поступивши з Криму. Мені хай скажуть це в очі. Мої батьки позаминулого літа збиралися садити персиковий сад у себе на дачі. А минулого літа мені позвонила моя мама і сказала, ми, мабуть, досі будемо в Росії вмирати. Тобто в Україні вони збиралися садити персиковий сад, а в Росії вони збираються вмирати. Хай мені прийдуть і скажуть, що ми правильно віддали Крим. Прошу вас прокоментувати. Лучше не придумай, що скажу. Да. Саме чесні, порядочні слова. Як в воду дивиться ця жінка. Молодець. Я дуже два слова скажу. От навіть якщо взяти по Укргоромпрому, ці хлопці, ви ж бачили, по телевізору була передача, командували станцію технічного обслугування, на якій за день 3-4 машини ремонтували в Херсоні там чи де. Вони що, хорошо організують роботу в Укргоромпромі? Ну і так далі. Так. Це золоті слова жінка сказала. Дуже золоті. Зрада йде кругом. Ну а як нам все-таки зробити, тому що от в мене якась така аналогія, я вже говорив, що десь ми переживаємо часи Центральної Ради, 18-й рік, коли у нас в Києві ділили владу, і коли ж ті хлопці під Крутами полягали і йшла 30-тисячна армія Муравйова, а ми перед тим розпустили мільйонну армію, тому що в царській Росії, я не пам'ятаю, здається, до 1,5 мільйона українців воювало, але потім їх просто розпустили, тому що сказали, ні з ким не треба воювати. От ви розумієте, така от аналогія, ну, до болі повторюється. І зараз от у нас з одної сторони війна, з іншої сторони у нас немає порядку з тилами, а не маючи порядку з тилом, ви ж розумієте, не маючи, як кажуть, кріпкий тил, важко виграти битву. Ну, і от скажіть, як нам от це замкнене коло розірвати? Ну як його розірвати? Ну перше те, що ну просто якось незручно дуже говорити, що волонтери забезпечують армію. Це, ну, для нормальної людини це просто незрозуміло. Повинні бути тилові пункти управління в тих частинах, де вони на фронті. На різних рівнях. Тобто, правильно Олександр сказав, що на рівні корпуса, округа і так далі. Тобто, все те, що положено на фронті, те забезпечують тиловики і вооруженці. Є тиловий пункт управління, на якому обезпечують і зброєю, і віщевим майном, і тим всім необхідним чим. А воно зараз, я так розумію, що воно, мабуть, зруйноване. Тому що, якщо пан Гриценко пройшов ще міністром оборони, то він взагалі якусь логістику організував, а тил зруйнував. Солдати стали кормитися гражданськими підприємствами, по тендеру виграними. Ага. По тендеру виграні. Я почув опять про тендери. Говорю, що якщо скасувати тендери, то швидше піде производство на воєнних заводах, виробництво техніки і ремонт. Швидше. І далі, значить. А коли кинулися йти воювати,
От просто оказалося, що нічим кормити солдат там на війні, нічим одівати і так далі, тому що тилова структура війська була зруйнована тими розумними, казалось би, дядьками, які дуже багато, дійсно правильно жінка сказала з телевізора, що дуже красиво говорять всі з телевізора. Так же ж прямо обкатано. А по натурі купці купцям. Да. Yeah. А по натурі, виходить, нема чим крити. І зараз, якби було пару хороших танкових бригад там під Дебальцевим, то деблокувати би спокійно росіян можна було. А нема тих танкових бригад там. Ну, а гаразд, от я, ну якби сам, ну як, тільки строкову службу в армії служив. От дивися на ту карту АТО, і там виходить, ну видно, що воно такий мішок Дебальцево. Я чогось, ну, в думках думав, що там якась уже якісь є протитанкові рви, що там є мінні поля, що там вже вириті якісь траншеї. Ну от скажіть, як? Таке враження, що ми тільки чекали, коли нас почнуть замикати. От поясніть мені, невже не можна було цих 30 кілометрів зробити ці мінні поля, не можна було там зробити протитанкові рви, там, ну не знаю, якісь перешкоди. Ну це ж всі технічні речі. Ну зрозуміло, що тобі ж вже, ну, показалося, що ворог нечесний, що він все рівно буде тиснути до кінця, що все рівно ні про яке перемир'я не можна говорити. Скажіть, як так можна? Виходить, що ми, ну, просто з ними граємо якісь піддавки, чи як це? Знаєте, як ото у ці в шашки в піддавки грають? Для цього є інженерна служба в військах, і вона повинна була це організувати під командуванням генералів і так далі. Інженерна служба повинна була і замінувати, і окопи вирити. В кожній частині нормально є ПЗМ-ка, полювати. Чому це не зроблено? Чому не зроблено? Пане Михайло, скажіть, не зроблено? Тому що чому? Ті керують генерали, які повинні немножко головою думати. От і все. Тобто він повинен думати на 10 шагів. У нас виходить, що на рівні особового складу, іменно рядового, там молодших командирів, у нас нормальний особовий склад. Ще більш-менш, да. А виходить оцей, як сказав пан Олександр, оцей такий негативний відбір, що в основному відбирали проходимців, цих людей нечесних, непорядних. І на сьогоднішній день ми оцей генералітет, за виключенням там окремих людей, а в загальній масі маємо... Так не можна сказати, так не можна сказати, що всі проходимці... Ні, я маю на увазі... За виключенням. Ні, за виключенням. А в загальній масі це виходить... Ну, я вам скажу, що ще просто деякі генерали не можуть правду матку говорити. А, тому що на службі. До вищих начальників, тих, котрі над ними. Тому вони беруть на себе вину временами, ту, яку повинні взяти ті, які нами керують всім. От ця проблема. Це теж одна із проблем. Я вам скажу, що бачите, от, кажуть багато, що там є зрадники. І зрадники там не є теж зрадники. Ну, але ФСБ ж, я думаю, завербувало багато. Ну, та ні, ви знаєте, я скажу, що тут особо то там немає. Просто вони не навчені, не обучені люди. Бачите, 20 років не вчився. У нас же, ми же коли... Ви ж сказали, що останні навчання були в 99-му році, да. Потім вже грали по комп'ютерах, да, як в інтернет-клубі. Ну, кстати, нас теж, нам треба буде, я теж, нам же як тут говорю, що чому нас розбивали нашу Національну гвардію? Ми на той час була єдинна боєспособна, високомобільна, до чого, та на словах стремляться наші начальники, Національна гвардія була вся на ходу. Все був височайший вишкіл. Ми ж гнали на бригадні учені з бойовою стрільбою з кожної бригади два рази в рік. Якщо, наприклад, Міністерство оборони проводило одні навчання зі всім Міністерством оборони, а ми з кожної бригади два рази в рік проводили. Так, такий був вишкіл сильніший. Ну, потім бачиш, що така сила є хороша, яка може захистити державу і народ наш. До їх 30 тисяч чоловік. Так, давайте її лучше розгоним. Так, 30 тисяч було? Да. Це фактично то що у нас на сьогодні в зоні АТО. Да, 30 тисяч. Да, якщо б наша дивізія, та, яка у нас була, сильніша дивізія в Криму. В Криму, так. Да. Ніхто б туди не поліз би. А її фактично там і в Перевальному розформували? Не в Перевальному. У нас була стояла бригада одна в Керчі, вооружена танками, реактивними системами залпового вогня, артилерії, всіми, все було. Тобто росіяни би і не рипнулися? Звісно, 9 тисяч чоловік, таких були, ну це страшне, які люди були обучені. Генерал Шевченко їх там так вишкалив, що чорта, не боялися нічого. Раз і розігнали. Якщо б при нас оце був захват цього, що
Я б ще не міг би навіть представити, що б з ними було би. От коли захватили цей Кримський парламент. Крим, парламент і Кабінет міністрів. Це ж рядом, там стояло нас є 1,5 кілометра, да? Так скажіть, вони ж були без розпізнавальних знаків. Елементарно. Ну, це ж фактично були терористи. Тобто да, з терористами ж ніхто ніяких переговорів не веде, а в мене таке враження, що був якийсь сценарій, і по цьому сценарію все робилося, і з людей просто дурнів робили, самі так, дурня клеїли. І от зараз я вже рік ровно кажу, що хлопці, покуда структуру не буде в армії, і під структуру не ви не візьмете таких, як от Михайло Григорович, і я, і дом другий, і третій, не буде ніякого толку. Пане Олександре, у мене якби до вас така пропозиція, дивіться. Люди вийшли на Майдан, ви казали, самі зорганізувалися, зробили кухню, зробили харчування, зробили, поділилися на сотні, зробили чергування. І фактично, да, ну це просто якесь, я не знаю, провидіння, що почалася війна, волонтери, люди самі почали возити закрутки, почали їздити там в Польщу, за кордон купувати бронежилети. От знайомий мене то взагалі привозив з Фінляндії сталь, рубали цю сталь, шили ці бронежилети. От, ну вам не здається, що взагалі от нам десь можливо є сенс це народне ополчення, як ви його сказали, може його знизу формувати, може якось брати там на місцях, брати по областях. Ну є ж, є той же Шевченко, брати якось, ну розподіляти по областях, ті потім на районах, піднімати оцих старих хлопців, піднімати старих вояків, просто знизу самі це брати треба, це і, треба і формувати, а не дивитися на оцих купців. Ну у нас є ж Верховний Президент, є ж штаб Національної гвардії, да. Так це можна, це тоді необхідно зробити це все, без цього не буде ніякої війни. Якщо це перемоги. Не буде нічого, буде це така боня, як зараз вона йде. А є ж президент, якому до нього невозможно до нього достукатися. До нього ж і я дзвонив, і стукався, і просив. Короче, вже ці фільтри стоять. Да, безполезно. Да. І він вже знає мене те саме особисто, пан президент. Угу. Я йому говорю, от ці люди, от така має бути структура, от це все зробити, все. Наладити, все. Гвардія має бути гвардією, а нас все. По-перше, треба зараз ці батальйони, щоб вони захистили області, центри, міста, райони, села. Це має бути Національна гвардія, виконувати територіальну оборону. Угу. А Збройні сили мають там гнати ці всі. Тримати лінію фронту. Да. Не фронту, а диверсійні групи, бандитизм. Це треба всім. Це треба робити обов'язково, без цього не буде. Буде цього хаос. Я не знаю, що він чекає. То ж саме збройними силами треба негайно переформувати, розігнати цей зброд там, що зібрався в генеральному штабі. 600 чоловік і не більше. 600 чоловік, три військових округа, корпуса, вишкіл, офіцеру подобрати, який може управляти і почати будувати Збройні сили України. А то, що ми будували, в нас не було армії, за це все брехня. Була в нас армія, тільки на бумагі і така ж, як зараз. Ну, а гаразд, скажіть, от 2000... В 2004 році відбулася так звана помаранчева революція. Прийшов президент Ющенко, він якби був патріотом України, ну йому не можна це заперечити. І при йому ну, не почалася розбудова цієї армії, тобто не було цього. Тобто воно далі по накатаній все да, йшло. Да. Тобто він на словах декларував одне, а реально... Тоді ж якраз Гриценко став міністром оборони. Бог всім всім Ющенком. Да. Но зараз, сьогодні кров л'ється. Що мішає зараз? Да, що мішає зараз? Що зараз заважає? Тоді, що там можна було це говорити, красти, Бог всім при Ющенки. Ну тоді кров не лилась. Це ж, ви розумієте, потеряти сина. Це страшне. Тоді самому, для чого ти будеш тут на цьому світі жити, якщо твій син піде? І головне, погине ні за що. Попробуй зараз, правильно, віддайте, мама віддає сина, а там він йде в нікуди, ні в бойню. Там нема ні відділення, ні роти, ні взводу, щоб хтось відповідав, хтось його накормив чи дитину, хтось його навчив, щоб він був з ворогом воювати. Нема цього. Ну так, я так розумію, нам потрібно до верхів достукатися. Як нам це... І другого виходу нема. І так, якщо це верхи не зробить, держава не состоїться. Не відбудеться. Не будеться.
як виходить, що ця дилема, що було і раніше, і ми знову ж на ті самі граблі наступаємо. Можливо, якось треба людей зорганізувати, згуртувати. Да, люди не винні. Щоб нас почули. Люди всі бачите, люди стонуть уже, люди вже не знають, що їм робити. А пан Порошенко, бачите, як він сказав, ну, да, все, да ми зараз там за куди там дадим по зубам, тому подумав, чим ти йдеш за зуб? Тебе ж знаєш, що за твоєю спиною нема нічого. Путін сміється, він знає, що у тебе нічого нема за своєю спиною. А він фактично реальний стан речей весь знає від початку. Ну, звісно, знає, каже тут. Може, навіть і не знає. От якщо б, звісно, у нього би сказав би так і так, там у нього... Там треба один корпус, щоб розвернути, щоб вони там воювали, щоб не більше, а ззаді у тебе там готуються всі резерви, Прикарпатський округ готує, Одеський округ готує резерви, Київський округ. От тоді можна сказати, да, ми дадим по зубам. Чуєте, в мене якби така пропозиція от виникла. Можливо, давайте запросимо в студію цих же ж народних депутатів, комбатів, все-таки вони вплив якби мають. І давайте з ними цю якби... Знаєте, я, кстати, розмовляв з Семенченком. Семен Семенченко. Да, да. Я йому задав вопрос, що у тебе за батальйон? 350, ну це не батальйон, це, знаєте, це група людей. 350 чоловік. Ага, я зрозумів. Батальйон – це 450-500, да? 500 чоловік, батальйон, нормально. Так, ну це можна зібрати 1000 чоловік з біговиська какого-нібудь. І що? А щоб це був управляємий батальйон, боєспособний, він має бути, кстати, із рот, з відділення, взвода, рот, батареї і так далі. Він каже, що нам не дають, скільки в тебе озброєння? Я говорю, в мене 147 автоматів, ну, правильно, ніхто не озброює. І один арбалет. От нам, да, якщо один дам... арбалет? Да. І от вони з цим арбалетом йдуть проти танку, говорить, ми йдемо. Це просто... Я говорю, хорошо, скільки тобі треба, якого тяжелого оружия, там, скільки треба проти танку, там, артилерія тобі, що... Він каже, що, ну, якщо людина ніколи не вчилася, не знає цього діла. Тут, от вони говорять, ми би там, да що ви, хлопці, ви ж не знаєте, що такое організувати бій. Що таке організувати оборону? От тому, що ніхто не знає, як організувати оборону, тому і ці котли, що немає ніяких ні мінних полей, ніяких заражень, немає нічого. От тому, що вони не вміють і не знають. Ти треба закончити училище, мати опит в військах служити і закончити академію. І мати фронтовий опит. А це ніхто не знає. А говорить, що ми тут, так сказати, комбати, сержанти, завтра будемо полкам, а це чепуха. Глупость це все. Надування. Значить, крові, що ли, будеш? Командувати будеш. Хороші картинки в телевізорі, а реальна картина зовсім інша. Ну, але, ну, давайте так, якщо ми вже це почали, нам потрібно, ну, не стояти на місці, добиватися, я кажу, давайте тоді, ну, запрошувати сюди нардепів, давайте на них... Надо одно, повернутися лицем пану президенту, до народу. А, але ж ви розумієте, що... Зараз оці фільтри, вони не дають до президента достукатися нікому. Ті, хто, ну там же ж з ним тренажерний зал ходили, там спілкувались, він завжди знімав трубку, зараз він вже не знімає. Ну я розумію, посада людину якби міняє, плюс оце все оточення починає якби відгорожувати. Але я ж думаю, що ці депутати... Як воно людина, я вам скажу, ніяка посада не поміняє. От я сам по собі знаю. Я починаю з лейтенанта, з курсанта, десь в Київському танковому училищі кончав і дійшов до замміністра оборони. Як я знав, наприклад, Костю, я його знаю. Якщо я знав Михайла, я його знаю, ким був. Це не причина. Задача, ми маємо на державу працювати, на наш народ, на цих дітей. Захистити цих дітей. Чому ми сьогодні тут всі судді з вами? Тож у нас теж діти є, у нас є майбутнє нашої держави. Правильно Костя каже, щоб можна лежати на дивані, нічого не робити. Но вчора дивилися цю от, передачу, Славіка, да. Кров закипає в жилах. Застиг. Що ми такі хлопці, ми такі козаки, і нас б'ють. Хто нас б'є? Шантраба якась? Стидно дивитися на це діло. Можливо, пане Олександре, скористатися нагодою, звернутися до... пана президента, до міністра оборони якось заакцентувати, закликати, може, давайте так зробимо, ну, якби, на... Ну, до Степана Тимофійовича не треба звертатися, тому що він трубку не бере. Якщо я його з майора до полковника ввів, все можете представити. Я ж його... Як ви кажете, Полторака? Степана Тимофійовича. Ну, може, надіємося, що він нас почує...
А от пана Полторак і все таки... Полторак там не рішає питання, там пан президент рішає це питання, все, він верховний командуючий. І другого головного шляху немає. От вже рік, от я їм говорю, що хлопці, структури немає, немає людей, у вас нічого не буде. Ноль, бачите, б'ють, убивають, знищують, плен, ця бідна Савченко там вже умирає від голоду. Ноль, внимання. А була б хороша армія. Гнали би ми, якщо б ми були ще на... Що там гнати так, от цю шпану, да господі? Да нормальний, хороший, вивчений батальйон. І, ну, я достатньо ще не... Якщо ударять нормальні, регулярні часті, я і тоді ще год назад казав, що якщо вийдуть на цю дорогу, що бетонки через Суми, вони будуть в Києві, і тут нема чим остановити їх. Нема такого, що хто мог чим остановити, і ким остановити. Це ще слава Богу, що хоч Путін не пішов по цьому шляху. А вже за цей час вже можна було б все зробити. Тобто ми фактично сьогодні... Безоружні, абсолютно. З голими руками, да. І... Гібридна війна у нас, розумієте? Яка гібридна війна? О чому ви говорите? Красиво всі навчали. Да. Гібридна війна. З 10-го покоління. З автоматом на танк. І ти от гібридна війна називається. Ну, але ми з вами повинні докласти зусиль, повинні, щоб нас і президент... Ви смотрите, до Києва у нас є сильніші артилерісти, як генерал Грицай. Це ж сила, а то в Совєтському Союзі був лучший артилерістів. Новоселов, генерал ПВОшник, которого равних не було в радянській армії. А він зараз тут нікому не нужен. От ці люди можуть встановити армію і виконувати задачі по захисту держави. Командуючі в округами генерал Тютюнников, який був в свій час замкомандира дивізії, начальником учебного центру, коли вводили війська в Афганістан, в нього був учебний центр, де він пропускав всі війська через свій центр, які вчились в горах воювати. Це опит. Специфіку. Специфіку, так. Він знає все. Генерал Собора, який, от когось, знаєте його, генерал Собора, це який ще з цих басмачей, які ти розказував, по Закавказі гоняв, що в 90-ті роки, вводив першу бригаду в Ірак. Генерал Собора. Вот там його місто. На високий, там ганяти цих всіх. І там би вже ніяких котлов би не було, якщо був би там без Собора. Я вам даю гарантію. І другий, генерал Венгер, ас цього діла. Боже, ви стільки знаєте людей. Я знаю, до командирів бригад, я можу знати, який я можу сказати, що так, от ця бригада танкова, дойти до границі, і воно йде з усім забезпеченням, тиловим, технічним, в авіації, ПВО. Ведь командир танковой бригады – это не такой командир бригады, это должен быть особый человек, которому должен быть все равно. Он должен выполнить задачу хитро, быстро и напористо. Ну, я... И эти люди тут есть. На Украине нас людьми всеми полна, всеми людьми Украина. А нас бьют, как ты псов, гоняют их зайцев по, всем, по полям и все остальное. Стыдоба мне, как танкисту старому, стыдно мне. Ну, все-таки я сподіваюся, все-таки сподіваюся, що нас там на горі почують. Можливо, хтось їм донесе ці слова, які ви говорите. Ну, наше завдання достукатись. Я думаю, давайте так. На завершення передачі ви і ще якби кожен з вас каже, що хотів би сказати. І я думаю, що цей цикл передач. Нам потрібно його продовжити, і нам потрібно сюди запрошувати людей, і нам це треба піднімати, і да. Треба розкручувати, нам не треба стояти, як кажуть, соплі жувати, нам треба робити, тому що кожен повинен, як вчора Алла казала, пахати, кожен повинен на своєму місці займатися своєю справою. На сьогоднішній день, я так розумію, що ваша справа, це іменно підняти цей рух, достукатися і зробити. Да. Тобто треба сюди запрошувати людей, треба їх об'єднувати, гуртувати. Я думаю, що настане такий момент, я надіюся, що найближчим часом, що все-таки нас почують, і ми все-таки оцю глуху стіну ми її проб'ємо. Давайте тоді так, на завершення, пане Михайло і я пане Олександр. Я хочу сказати, що ті люди, які... облачені високою владою. Так. Зробити... Ви звертаєтесь до них зараз, да, так, до них звертаєтесь. Хороший аналіз такий, потрібний для країни. Розібратися з своїм оточенням, яке оточує високопосадовців наших. Тому що те все оточення, яке вони собі набрали, воно їх обманює на кожному кроці. І роблять їм піар-акції всякі, я не хочу їх називати. Тобто вони їх заколисують. Вони заколисують. Дехто хто-то підлизує, ага, і так далі, набрані. Угу. Щоб вони розібралися своїм оточенням і привели нормальних людей до себе, які будуть дійсно
робити ті діла, які поможуть нам перемогти оцю всю нечисть, яка там на Востокі. І ще раз хочу нам сказати, що треба обов'язково, щоб на рівні Кабінету міністрів Верховної Ради убрали тендера з державних підприємств оборонпрома, щоб там налажена була робота так, як потрібно, не так, як зараз розказують з телевізора, а техніки там не вистачає на фронті. Це реальна картина. Тому задумаються, хай, хто там працює, і знайдуть тих організаторів, які організують так, щоб все закрутиться і завертиться, і дуже швидко. Я думаю, що це ваш виступ можна розцінювати як через наш засіб масової інформації звертання до Кабінету міністрів і керівництва держави. Так? Пане Олександре, прошу вас. Рівно рік назад я виступав на якійсь програмі, по-моєму, на «Ера», і мені там, ну, той час вліяло, хтось сказав із монолаці, що нам треба 20А, по-моєму, хтось із цих міністрів оборони, які там в черзі повиганяли. Що нам треба 24 мільярда гривень, і в нас тоді буде армія, і все буде чики-піки. Я їм говорю, вам дай ще два рази більше, ніж 24 мільярда гривень, і ви нічого не зробите, товариші міністри оборон, тому що ви не способні це зробити. Що ми на сьогодні маємо? Вони брали і гроші, гроші зараз і не гроші нема, і не армії нема, нічого. Ну, у нас, так, да, армії нема. У нас не повернеться лицем до армії. Пан президент, покуда ми не будуть фахівці, покуда не створимо структуру, поставимо людей, котрі можуть цю структуру організувати і виконати, не буде нічого. Давайте туди гроші. А ви можете пану президенту допомогти? У вас є ці люди, у вас є... Так, да, структура є, люди є, все ми в нас є. Тобто це можна теж розцінювати як звертання, да, до пана президента, щоб він вас почув? І не буде почув. Бойні ніякої. Ну, дуже важко це все зараз організувати з того страшнішого, дрімучого стану, який зараз є. Це треба дуже... Але в нас іншого виходу немає, як це робити. Нема, якщо так. Ми хочемо зберегти державу, так, хочемо зберегти країну... Цього не буде нічого. Ось це говорильня, та там може десь щось там випишуть. Це ці всі хороводи, так, да, да. Мінські угоди 1, Мінські угоди 2. Так, це все. Ну, там от випрося, що там заберуть ще кусок України, потім ще кусок України. Ну, він же ж не зупиниться. Да, це, не, ж, конечно, ні. Це ж тільки таким чином його можна зупинити. Мало того, я вже знаю, я був у Москві, мені сказали, що в нас наша стратегічна ціль зробити Україну федеральним округом Російської Федерації. От так і говорять прямо, ми створимо імперію. Нам вже, я рухлопці, а ми ж теж хочемо жити без вашої імперії. Нам якось вона не потрібна. Нам не потрібна ця імперія. Ну, тоді я говорю, в мене що? В мене, якщо я в Криму там ще би розбирав би з вами, а якщо ви тут вже сюди підете, я навіть не буду думати, я нажимати буду курок і лупити вас. Угу. Отак я такий мені відповідав. Ну, це треба готуватися. Готуватися і робити. Так. Ну що, шановні колеги, я думаю, ми першу передачу на цьому будемо завершувати. Тобто є звертання. Хочу сказати нашим глядачам, сьогодні в нас в студії були професійні військові експерти, які, я вважаю, дуже багато дали нам корисної інформації. Ми надіємося, що цю інформацію почують ті люди на горі, які повинні нею скористатися і зробити переломний крок у нашій цій так званій російсько-українській компанії військовій. Дуже вам дякую, що ви до нас зайшли, і я дуже надіюся, що це що наша не остання передача, почують, і будемо запрошувати сюди інших людей. Дуже вам дякую. Все, тоді до побачення, до зустрічі, всього доброго. До побачення.